чому я, по-перше, розбив би на два таких етапи сьогоднішнього. Це перші 15-20 хвилин. Безпорядна гра, не зрозуміло, чому так, але пропустили. Але після цього, як пропустили, зібралися і грали те, що ми хотіли грати, те, що ми мали грати з самого початку. Тому я дуже вдячний хлопцям, що вони швидко відреагували на цей забитий м'яч в наші ворота. Змогли зрівняти і до перерви вийти ще вперед. Ну, а в другому таймі вже зробили своє діло. Я скажу, що дуже непогано хлопці випадали. В принципі, якщо брати по грі, то я рахую, що ми переграли повністю Полтаву і заслугували цю перемогу. Розминці не так, як треба, розбіглись, бо вийшли дуже хволі, не було тієї швидкості, не було того пресинга, того відбору, що я хотів. Тому десь воно йшло до того, що ми повинні пропустити те, що ми зробили, пропустили. Але потім вже, коли включили швидкість, почали грати то, що ми награвали, то, що ми хотіли, у нас зовсім друга гра почалася. Можу сказати, що заслужена поразка. На сьогодні у вас є така потужна, ніж ми, команда. З різних причин. У нас є травмовані, у нас є хлопці, які щось там болить. Ну, що казати, все по ділу. Все було дуже якісно. Хороші хлопці, які там такі бистренькі, маленькі, дуже швидкі. От вони нам і доставляли проблеми. Враження дуже позитивні. Саме головне, що ми продовжили свою ходу без поразок. Спочатку дуже якось тяжко входили в гру. Мені здалося, що фізично якось трошки підсіли, пропустили, але дуже добре, що ми зуміли зібратися і переломити хідери. Варто кажучи, по грі не зривало такий момент, що ми повинні були пропустити по грі. І, напевно, так, цей гол пішов нам на користь. Трохи ми зуміли проснутися і повернутися в гру, і переломити її, і зрештою здобути позитивний результат. Я дуже щасливий. Я сьогодні забив перший гол за Кривбас впродовж року. Я радий не тільки за себе, але, звичайно, що і за команду. Ми не заглядаємо особливо в турнірну таблицю. Ми йдемо крок за кроком. Ми працюємо, ми наполегливо тренуємось. І я вірю в цю команду, і я вірю, що в нас буде позитивний результат. Велике дякую нашим вболівальникам, вони завжди нас підтримують, незважаючи, чи ми граємо вдома, чи на виїзді, ми відчуваємо їхню підтримку, у нас дуже віддані шанувальники, і ця перемога в тому числі і для них. Максимально хороші враження, ми перемогли з хорошим рахунком, і емоції тільки найкращі, ми рухаємось далі від матчу до матчу, і сьогодні ми показали, що маємо свій стиль і маємо характер в першу чергу. І перемогли, програючи в рахунку. Не відразу увійшли в гру, можливо, щось вплинуло, не зрозуміло. Будемо розбирати вже на самих теоріях, на розборі матчу, і будемо вирішувати ці проблеми і рухатись далі. Я думаю, що всі вболівальники вже помітили, що Кривбас в цьому сезоні та й в минулому славиться своїм характером, бійцівськими якостями. І ми переломили хід зустрічі. І що неодноразово робили в минулих матчах, і сьогодні це теж нам вдалося. Більше грати на м'ячі, дотримуватись своїх якихось принципів ігрових. І з нас все вийде обов'язково, тому що ми працюємо багато над цим. За таку перемогу з таким рахунком більше 3 очків нам не дадуть. 3 очки є, і це добре. 1-0 виграли, теж 3 очки. І ми рухаємось далі, у нас в майбутньому ще дуже хороші матчі, де треба буде теж перемагати. Сезон тільки розпочато. Звичайно, приємно, коли команда знаходиться зверху в таблиці, але цим ще і складніше там закріпитись і тримати цю високу планку. Але я думаю, нам це під силу, ми будемо працювати так, як і працюємо. І я думаю, у нас є великі шанси перемагати в кожному наступному матчі.